Життєвий шлях цього віпа і топа в якийсь момент різко звернув на перехресті. Тільки вдумайтесь, він колишній сталевар, який підкорив українську сцену своїми душевними піснями. Арсен Мірзоян – улюблена страва, український борщ. Улюблені виконавці – легендарні Rolling Stones. Улюблений одяг від українського дизайнера Віктора Анісімова. Бренд авто Volkswagen. Вид спорту – волейбол, а спортсмен-волейболіст Олег Плотницький. Подивіться наш ексклюзив. І на прикладі Арсена ви точно зрозумієте, що ніколи не пізно змінити своє життя раз і назавжди. Тільки у віпах і топах. Перше, чому Арсен Мірзоян ніколи не співає під фонограму? Слухав, типу, вступ. І ну, і ти стою, тримає мікрофон. Ну, так, тримає мікрофон. Раз, а вже текст пішов, а я ще отак стою. Як один з найпопулярніших українських співаків ледь не опинився на вулиці? Довелося робити операцію одразу. По відновленню. До чого тут страшна хвороба, що ледь не перекреслила не тільки зіркове майбутнє, а й усе життя Мірзояна. Це було, звісно, для мене дуже критично. А також, який він шлях від роботяги з заводу до власних концертів у Палаці Україна. Нам 10 років, як я вже професійно на сцені. Найцікавіше про Арсена Мірзояна просто зараз. Хороших танцорів видно іздалека. Арсен в своєму репертуарі дивує нашу знімальну групу вже з самого початку. Культовий музикант призначає нам зустріч не в музичній студії, чи то на зйомках кліпу, а де б ви думали, на заняттях зі «Спартан Рейсу». Ви тільки не подивіться, екс-талевар, а нині віп і топ Арсен Мірзоян майже готовий цар Леонід. Не вистачає лише культового виразу. Умови на спортивному майданчику непрості. Якщо спартанець Мірзоян жаліє себе, на нього очікує покарання. 30 бюрпі, ти виконуєш 30 бюрпі і рухаєшся далі. А що таке бюрпі? Бюрпі – це ось така штука. І рахуєш, ну робиш 30 разів, це штраф. Багнюка, під і мозолі. Спорт не для недоторку. Проте Арсена і без «Спартан Рейсу» недоторком точно не назвеш. Це був 93-й рік. Мама мене влаштувала на коксохімремонт монтажником. Так, вам не почулося. Коли Арсену Мірзояну 15 років, замість музичної школи він йде працювати монтажником. Це моя була перша робота, вона мені дала можливість спробувати, що таке гроші, як вони заробляються, щоб я подивився і відчув на власні очі, на власні руки, як заробляють від роботяги, скажімо, до високого начальства. Однак паралельно з роботою монтажника Арсен не забував і про свою справжню жагу – музику. Юношеський максималізм. Він кудись мав скеровувати твою цю енергію бунтівну. І вона виходила вся в музику. Наступною професійною зупинкою Арсена стає перлина Запоріжжя – «Мотор Січ». Звучить, можливо, й непогано, проте в Мірзояна на першому офіційному місці роботи виникають запитання. 270 гривень. 270 гривень – це була моя перша зарплатня. Я подумав, що це взагалі. Мене одразу було перше питання – як люди живуть? Це важко собі уявити, адже сьогодні Арсен Мірзоян – справжня зірка, що підкорює нові висоти, фінансові теж. І останній день осені ми відсвяткуємо, проведемо концерт «Палац Україна», 10 років і презентуємо новий альбом. Але тоді він нікому не відомий роботяга з мізерною зарплатнею. Проте навіть цієї зарплатні могло й не бути. Я, звісно, нервував, що мене з цими вадами можуть не взяти на роботу. Це було, звісно, для мене дуже критично.
Часткова глухота – страшний діагноз. І якби не успішна операція, Мірзоян не мав би ані роботи, ані тим більше музичної кар'єри. Тут приходить завідомо такий приятель з професійною хворобою, тільки вже готовий. Тобто підприємство не буде ризикувати, щоб потім виплачувати йому такі гроші. Просто і чесно. Саме такий він – Арсен Мірзоян. Там, де хтось вигадує і прикрашає, він відповідає прямо. Як, наприклад, на запитання, чому вирішив, власне, стати спартанцем. Скажімо так, карантин вивільнив багато часу і вигнав мене на вулицю. І на вулиці мене підібрав Олексій і каже, давай, є така історія про пригоди. Вона і спортивна, і вона трохи як з дитинства. І так з'явився в моєму житті «Спартан Рейс». Чесність Арсена прослідковується і в його музичній кар'єрі. Він один з небагатьох артистів, що ніколи не обманював своїх фанів і не виступав під фанеру. Та який енергетичний затрат? А тільки така, на що ти взагалі на сцену вийшов тоді? Взагалі, на що ти присвятив життя пісні і виходну і сцені, якщо у тебе енергетичний затрат? Тобто для вас це взагалі так не складно співати завжди наживо? Це не те, що не складно, це має бути. Це я, ну а як ти? Ти ніколи не відтвориш однакову пісню. Вона кожного разу звучить по-різному. Щоправда, печальний досвід виступу під плюс Арсена все ж не оминув. Ця історія сталася ще за часів роботи на заводі. Я не почув, скільки квадратів музики програли, коли вона вступила. Я стояв і слухав, типу, вступ. І, ну, і ти стою, тримаю мікрофон. Ну, так, тримаю мікрофон. Раз, а вже текст пішов, а я ще отак стою. І після цього ви вирішили, що більше нікого так не буде. Так, і, ну, і потім почав, типу, співати, я співаю, сідаю, почав сидати. Істерика. А я співаю. Думаю, що співаю? Скажу, слухай, та виключи цю фігню. Такий вже тернистий був шлях у Арсена. Спочатку концерти на рідному заводі, які трохи згодом переросли у виступи на комедійних шоу. Тебе не нравиться та, що со мною прийшла? Посмотри в зеркало на своє лицо. Ладно, з нами живе твоя мать, твою мать. Завтра приедет мой отец, матері капець. Далі, паралельно з роботою на заводі, участь у «Голосі країни». Я не здамся без бою. Саме завдяки «Голосу» про Арсена дізналась майже уся країна. Проте на корпоративах людей цікавив Арсен з приставкою «Учасник «Голосу», а не Арсен як самостійний артист. У той момент, коли нами крутили як ляльками, то потім ти на корпоративі виходиш, і замість своїх природних пісень, які ти завжди виконував, тебе просять виконати, наприклад, «А спойте, дорогі мої старики!» І стоїш, думаєш, ну... Але ж найважливішим для Мірзояна на шоу «Голос» стало знайомство з майбутньою дружиною Тонею Матвієнко. Доля моя, і хоч їх сімейний тандем викликав справжній розголос у суспільстві, мовляв, Мірзоян покинув колишню дружину з дітьми. Важко було, звісно ж, знову ж таки. Все, що в житті вперше, все важко. Час усе розставив по місцях. Нині Арсен чудово спілкується з дітьми від свого попереднього шлюбу. А на критиканів просто не звертає увагу. І саме Антоніна Матвієнко допомогла Арсену пристосуватись до нових реалій тепер вже зіркового життя. Необхідність мати в команді піар-менеджера я ще не відчував і не розумів. Переконала мене Тоня Матвієнко, сказала, бери піар-менеджера, не виділуйся. З самого в тебе нічого не вийде. Ось так вони і живуть сьогодні. Допомагають і мотивують один одного до творчих звершень. А чудовий підсумок їхніх зіркових стосунків – маленька донечка Ніна. І, здається, тепер, у 2021 році, Мірзоян нарешті абсолютно щасливий.